Вперше цьогоріч висіває цукрові буряки. Дослідне господарство у Самчиках, розповідає його директор Владислав Таїнчук. За його словами, вирішили це робити, бо прибутково, а також є поряд цукровий завод. Є домовленість, наш цукровий завод буде його переробляти, забере його. Запланував я засіяти 15% від земельного банку господарства. У нас десь налічується 1150 гектарів. Ми в цьому році будемо, засіваємо 200 гектарів. Перед висівкою працівники підприємства завантажують контейнери трактора насінням, розповідає водій Анатолій Козак. Колега засипає міндобриво, а я засипаю цукровий буряк. Це ми засипаємо в банку по 1 кілограму. Щоб засіяти 200 гектарів, потрібно 300 кілограмів насіння, розповідає головний агроном Віталій Томашек. Він перевіряє якість посіву. Воно оброблене інсектицидним і фудицидним захистом. Оболочкою воно оброблене, ось досі бачите, знаходиться на глибині 2 сантиметри. Цукрових буряків на 5 тисяч гектарів більше планують цьогоріч посіяти аграрії Хмельниччини. Про це розповіла начальниця відділу управління розвитку агропромислового комплексу Ванда Сердюк. Минулоріч було 30 тисяч гектарів. За її словами, на початку повномасштабної війни площа цієї культури була на третину меншою. Вплинуло те, що в минулому році дозволили продавати цукор на експорт. І тому одразу вирощування цукрових буряків стало вигідним. В нашій області збереглося 5 працюючих цукрових заводів переробних. Це найбільша кількість по Україні. Консультант з регіонального розвитку Анатолій Ткачук телефоном розповів, що сьогодні є перспективним виробництво цукру. Останні тенденції показують про зростання вартості цукру на світових ринках. Тому це важливо і це добре для українських виробників. Крім того, в зв'язку з зеленим переходом Європа орієнтується дуже сильно на використання відновлюваних видів енергоресурсів, а до таких видів відноситься і етанол, і біодизель. Біоетанол можна робити із буряка. Ванда Сердюк говорить, минулоріч на Хмельниччині зібрали 2 мільйони тонн цукрових буряків. Цукристість була досить велика і по статистичних даних було вироблено десь в межах 175-180 тисяч тонн цукру. При потребі мешканців області та переміщених осіб 90 тисяч тонн. За словами Анатолія Ткачука, на перспективу виробництва цукру в Україні впливатиме і його вартість на світовому ринку. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.